Хмельничанка Наталя Федорова проживає в мікрорайоні Ракове обласного центру. Каже, відсутність лікарів-гінекологів в амбулаторії спричиняє незручності. Дуже неудобно, що лікарі сюди переводять, тому що... Дуже незручно, що лікарів сюди переводять, тому що добратися дуже важко, далеко, і пологовий так знаходиться, що або знизу, або зверху йдеш. Я після операції, то тільки на таксі під'їдеш, тому що фізично дуже важко добратись було. У нас район Ракове великий. І як це тепер всі сюди і вагітні? Це ж нереально. Треба думати про людей, а не про те, як зручно в міністерстві. Жителька мікрорайону Заріччя Крістіна Яцишина незручностей не відчула. Добратися зручно, бо добираюсь на автомобілі. Мені це немає різниці. Раніше я проживала на Львівському шосе, так що мені це так само було зручно сюди добиратися. Різниці немає. Лікарів перевели з амбулаторії частково, каже виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр Андрій Ропотан. Це пов'язане з тим, що ліцензія МОЗ на медичну практику в Хмельницькому зараз виписана на 4 адреси. Це міська поліклініка номер 2, номер 4 і Кам'янецька 76 і основний корпус на Хотовицьку 6. Це було зроблено, щоб наблизити допомогу до людей, ну, у зв'язку з тим, що такі вимоги ми повинні виконати, вимоги Національної служби здоров'я України. Звісно, людям було зручно, коли лікарі були там. В процесі роботи з Національною службою здоров'я України ми будемо розширювати цю можливість і вводити нові адреси. Можливо, частково лікарі повернуться на ті, в ті місця, де вони були. Андрій Ропотан додає, більшість жінок з різних мікрорайонів міста давно спостерігаються саме у міському перинатальному центрі, а не в амбулаторіях. Я думаю, що жінки і сім'ї зрозуміють, тут основний центр, перинатальний центр, якщо треба вирішувати питання, індивідуально будемо вирішувати, щоб людям було зручно, безумовно, на всіх етапах, з будь-якої точки міста. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.